Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. В следующем часе с нашим гостем будем обсуждать самые актуальные новости, которые появились в украинской информационной повестке дня, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Я хочу проанонсировать, что у нас в студии работают телефоны. На экраны ваших телевизоров режиссеры будут периодически выводить номера телефонов. По Вайберу можете звонить нам абсолютно бесплатно. Также можете использовать программу Skype и тоже можете звонить к нам в прямом эфире и задавать интересующие вас вопросы. Ну а наш гость постарается на них ответить. Я рада представить гостя нашей студии Мария Бардина, народная депутатка Украины, фракции «Слуга народу». Витаю вас. Доброго дня. Добрый вечер. Ну вот перед тем, как начать обсуждать новости, я вот хотела бы у вас спросить следующее. Вы второй раз у нас на телеканале. К сожалению. Да, к сожалению. Да, я надеюсь, что дальше будете чаще. Но в первый раз вы были на программе, на ток-шоу «Мост», и тогда у нас не было возможности с вами поговорить вот так в студию, да, вдвоем. И мне тогда не было задать вам такой вопрос, и поэтому я сегодня хочу его озвучить. Что для вас крымские татары? Что вы знаете о крымских татарах? Я розкажу, може бути, для себе як політичної діячки трішки побутову історію, але вона для мене важлива, тому що в школі моя однокласниця Алія Джемілова, вона кримська татарка, і ми з нею тривалий час сиділи за однією партою. Тому до такої от культури кримсько-татарського народу я була залучена з цієї комунікації, розмов з нею. Пізніше, вже там працюючи помічницею народного депутата, ми проводили і допомагали організовувати акцію на підтримку кримських татар, які утримуються Російською Федерацією. Тому для мене кримсько-татарський народ – це якийсь станом на зараз вже в всіх тих умовах, що є. Це якийсь такий от символ стійкості і такої непереможної жаги до свободи. Тому я з великою повагою ставлюся до кримсько-татарського народу і хочеться, щоб нарешті з історії як кримсько-татарського народу, так і українців загалом вже пішли ці всі окупаційні несправедливі політики, і нарешті Крим був звільнений від російської анексії тимчасової. В Верховной Раде Украины, в парламенте общаетесь ли вы с представителями крымских татар? Их у нас там трое, звичайно, звичайно. Спілкуємося, на рівні як колеги. И я почему спрашиваю этот вопрос? Потому что вы знаете, что с момента провозглашения независимой Украины крымские татары говорят об реализации своих прав, да, на самоопределение. Речь идет о внесении изменений в 10-ю статью Конституции Украины о крымско-татарской национально-территориальной автономии. Вот что вы знаете на эту тему? Интересовались ли вы тем, что это такое, почему это нужно, и ваша личная позиция? Я вам скажу відверто, що, на жаль, не вистачає депутатських зусиль, щоб контролювати все, але разом з тим я рада, що в парламенті є представники кримсько-татарського народу, які здатні бути лідерами цього процесу, комунікації. Що в нас є Антон Кореневич, представник президента в Криму. Я знаю пана Антона, він мій викладач з Інституту міжнародних відносин Шевченка, тому мені здається, що питання Криму, воно в надійних руках, і це ті люди, до яких можна прислухатися, чиї рекомендації чути і підтримувати. Тому все-таки я лідерство в цьому процесі віддаю колегам і пану Кореневичу, і зі свого боку, як депутатка, готова розглядати, підтримувати, дискутувати. В межах роботи в Комітеті з міжнародної діяльності всі ті пропозиції, які нам надходять від пана Кореневича, це стосувалося, зокрема, і заяви про момент тимчасової окупації Криму, коли це сталося. Там ми його підтримували, на комітеті всіляко адвокували і в парламенті пізніше проголосували і підтримали. Тому на такому рівні середньостатистичної депутатки я намагаюся це питання так само підтримувати. Ну вот вы знаете, да, что 18 мая президент Владимир Зеленский встречался с представителями крымско-татарского народа, с лидерами крымских татар, где они обсуждали ряд вопросов и в том числе решили создать рабочую группу, которая бы занималась проблемными вопросами крымско-татарского народа и в том числе внесение изменений в Конституцию Украины и создание крымско-татарской национальной
национально-территориальной автономии в составе Украины. В случае, если президент Владимир Зеленский внесет такой законопроект в Верховную Раду України, готові ли ви проголосувати? Да, ну безумовно, я зараз не можу сказати однозначно так чи ні, але якщо цей законопроект буде спрямований знову ж таки на підтримку кримськотатарського народу, то абсолютно, тому що мені здається, що Україна вже давно визначилася з питанням підтримки, з питанням такої асоціації кримськотатарського народу на території України. Тому я думаю, що безумовно ми маємо в парламенті це розглядати і підтримувати. Ну, мы здесь коренной народ, да, на материковом абсолютно, и вообще в Украине. Законодавство, да? Чи в нас є законодавство про корінні народи, як таке? Да, это, кстати, пакет документов, это так называемый вот этот вот триада документов, и там входит как раз-таки законопроекты о признании крымско-татарского народа как коренного народа, статус крымско-татарского народа, ну і внесення змін. Тому що, знову ж таки, в публічній площині це питання вже тривалий час піднімається, але хотілося б перейти все-таки від дискусії до дії. Да, крымские татары это уже ждут 30 лет. Давайте вот перейдем к следующим новостям и будем обсуждать с вами их подробно. Начать я хочу с незаконного голосования на территории временно оккупированного Крыма. В постоянном представительстве президента Украины ВРК указывают на то, что проведение голосования за поправки в Конституцию Российской Федерации в Крыму и Севастополе неправомерно с точки зрения международного права, поскольку Крым и Севастополь – это неотъемлемые составные части территории Украины. Давайте послушаем цитату. Будь-які результати проведення такого голосування на тимчасово окупованій території України не вважатимуться легітимними ані Україною, ані міжнародним співтовариством. Закріплення в Конституції Росії положень про те, що дії, направлені на відчуження частини території Росії, а також заклики до таких дій не допускаються, не мають жодного юридичного значення щодо тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, оскільки вони є невід'ємними складовими частинами території України, а не частинами території Росії. З точки зору міжнародного права його основних принципів статуту ООН, Росія не є сувереном території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. І відповідно, так зване включення цієї території до складу Росії є неправомірним і не має жодних юридичних наслідків. Но вот министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба уверен, что никакие ныне существующие нынешние юридические изменения в Конституцию России не помешают деоккупации Крыма. Об этом он сказал в интервью «Крым Реалии». Давайте его послушаем. Що б не було написано в Конституції Росії, деокупація Криму неминуче станеться, і юридичні аргументи Конституції Росії не матимуть ніякого тут значення. І по-друге, не маючи цих положень в Конституції, Росія, проте, пішла на незаконну тимчасову окупацію. Тому зараз це просто все гра в слова. Спроби створити якісь юридичні конструкції, які нібито посилюють гарантії того, що Крим залишиться у складі Росії. Але для міжнародного співтовариства це все речі абсолютно штучні. Как мы должны реагировать на проведение незаконного голосования на территории временно оккупированного Крыма? Ну, по-перше, це така, от, знаєте, російська самодіяльність. І вони це зробили, і вони продовжують це робити. Абсолютно ми, звичайно, маємо засуджувати, не сприймати і, більше того, апелювати до міжнародного співтовариства, щоб міжнародники, наші партнери звертали на це увагу і не лишали непоміченим. Сьогодні я до вас приїхала з засідання Комітету міжнародної політики, і, власне, на комітеті, отакий в мене ще мокрий текст з поправками, ми проголосували заяву, яку, я маю надію, на цьому тижні вже винесуть до зали Верховної Ради, і ми звертаємося з цією заявою, власне, до міжнародної спільноти з тим, щоб засудити цю таку самодіяльність Російської Федерації на території тимчасово окупованого Криму і закликати наших колег продовжувати підтримку України і невизнання анексії Криму. Тому що для нас це, звичайно, ключове питання цієї міжнародної співпраці. І коли Росія вчиняє те, що вчиняє, абсолютно нелогічні дії, жорстоке, я би сказала, навіть порушення міжнародного права, напевно, світова спільнота на це має
так само жорсткіше реагувати. Що для нас важливим є сигналом, це те, що Європейський Союз подовжив санкції відносно Росії економічні в понеділок. І ми все-таки далі намагаємося комунікувати і координувати наші такі спільні зусилля у політиці відносно Російської Федерації. Тому що політика України і засудження таких дій Росії, вона є незмінною і лишатиметься такою, допоки Крим не повернется, допоки Крим не буде деокупованным. Но это политическая часть того, что мы можем делать, да, заявления, ноты протеста и так далее. А что мы можем делать с санкционной, возможно, точки зрения в отношении тех людей, которые организовывают вот эти незаконные выборы, голосование вот это на территории Крыма, те, которые участвуют в избирательных там комиссиях, да, волонтеры и так далее, те, которые пропагандируют идти голосовать на этих вот на этом плебісциті? Ну, сьогодні ми так само в рамках комітету колеги мої працюють щодо законодавства взагалі по санкційній політиці. Тобто нам треба дуже чітко розуміти критерії, за якими ми і які саме санкції вводимо відносно цих осіб, чи це фізичні, чи це юридичні особи. Тобто ми працюємо над таким от пакетом чи концепцією, щоб більш жорстко реагувати, власне, на те, що вчинює Росія по відношенню до України і наших територій, які вона окупувала. Чи це стосується окремих районів Луганської і Донецької області, чи це стосується Криму, міста Севастополя. Тобто, ну, ми тут ці два питання ми не розділяємо, я би сказала. І на різних міжнародних заходах, і під час комунікації всередині країни ми всюди говоримо про Донецьку, Луганську області і про Крим як одне ціле. Тому що ми розуміємо, що ми не можемо передбачити часові рамки, коли це станеться, але як стратегію загальноукраїнську, звичайно, що ми розглядаємо Крим винятково в складі України. І ми переконані, що деокупація відбудеться, тому що все, що сьогодні стається в незаконний спосіб, воно має нести відповідальність взагалі як таку. И перед нашей краиной, и перед международной спільнотою. Ну, вот недавно у нас в эфире был председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров. И он нам рассказывал следующие факты. Ему звонят из Крыма наши соотечественники и рассказывают, как давят на них, чтобы те пошли и отдали свой голос. И он там рассказывал разные ситуации, но мне запомнилась одна. Значит, женщина одна, которая работает в Симферопольской школе, звонила Рифату Чубарову и говорила о том, что директор этой школы провел с ней какую-то там беседу и сказал, чтобы она поговорила с родителями своих учеников, чтобы те пошли голосовали на вот этом незаконном плебисците. И в случае, если она с ними не поговорит, значит, у нее нет авторитета никакого перед этими родителями, и, собственно, у нее потом в дальнейшем будут проблемы в школе. То есть идет вот такая вот явная угроза. Говорят, мы вас уволим, или какие-то другие последствия будут для этих людей. Как мы можем защищать своих граждан на территории временно оккупированного Крыма? Ну, це насправді хороше питання. Тому що ми розуміємо, що такі ситуації вони можуть мати місце, де здійснюється тиск на людей, навіть які би там не хотіли діяти так, як від них вимагають цього так звані місцеві представники влади, які себе позиціонують як влада. Там, да? Мені здається, що з точки зору українського законодавства певні санкції відносно таких осіб мають бути прописані, щоб у людей, які лишаються проживати на території тимчасово анексованого Криму, в них так само було розуміння, що, ну, знову ж таки, ми не можемо спричиняти цей тиск на людей, да, і створювати для них комфортні умови життя, але давати якісь сигнали, що ми так само фіксуємо такі випадки, що у Меджлісу безпосередньо, у лідерів Меджлісу є комунікація з представниками громади своєї, та, і що ці різні випадки, вони фіксуються, і на майбутнє, скажімо так, може бути певна реакція. Але... Ну, а які санкції проти цих людей можуть бути примінені? Ну, знову ж таки, дивіться, з одного боку можна говорити зараз, да, там ці люди всі мають нести відповідальність, там
санкції, навіть якщо не економічні, можливо, там з правоохоронної сфери якісь інструменти, механізми підбирати. Але з іншого боку, ми так само маємо розуміти, наскільки ця людина дійсно виконує свою волю. Чи вона виконує її під дулом автомата, як це було на референдумі в 2014 році, розумієте? Тому... Ну, тут речь не идет там о людях, которых заставляют идти и голосовать, да? Кто-то может испугаться, кто-то может не захотеть потерять свою работу. А как быть насчет тех, кто заставляет идти этих людей, угрожает открыто, да? Тех, кто участвует именно как организатор вот этом всем незаконном. Тут простіше говорити по тій ситуації, яку ми мали з офіційними представниками української влади, судової системи, правоохорони, тому що для них це є державна зрада. Та? І ми бачимо вже, що сьогодні судові інстанції розглядають такі ситуації. Але якщо це громадяни, які безпосередньо там не складають присягу і не клянуться на вірність державі, тоді це вже інше питання. І тут треба шукати правоохоронний механізм, як, власне, реагувати на такі випадки. Сьогодні наш комітет працює, але це більше стосується такої міжнародної і більш широкої аудиторії. А по конкретним випадкам треба співпрацювати, зокрема, із комітетом пана Монастирського, який голова цього комітету, щоб було розуміння дійсно, які санкції, які ми можемо взагалі застосовувати міри до цих людей, щоб вони були і в полі законності, і можливими до виконання. Та? Не лише там прописати, полякати і нічого не зробити, а щоб це була дієва реальна політика, яку станом на зараз Україна може реалізовувати. Вот вы до этого сказали, что в понедельник Европейский Союз продлил санкции в отношении Российской Федерации. Но вот с каждым днем преступления на территории временно оккупированного Крыма в отношении крымско-татарского народа, в отношении инакомыслящих людей, которые продолжают стоять на вот своих украинских, проукраинских интересах, вот так там это преступление против них продолжается с каждым днем. Наши граждане сидят в тюрьмах. Но вот если посмотреть на Европейский Союз, они каждый год, каждые полгода голосуют за пролонгацию вот этих санкций против России. А как увеличить эти санкции? Потому что количество преступлений увеличивается, а санкции такими, как были, сохраняют. Ну, я підтримую, що механізм санкцій – це один із найдієвіших механізмів тиску на Російську Федерацію. Але абсолютно правильне ви питання ставити, чи достатньо цього і чи достатній об'єм цих санкцій. Я вважаю, що вони мають бути потужнішими. Я вважаю, що політика, бізнес – це різні питання. І станом на сьогодні, коли українське питання є питанням безпеки європейської, мені здається, що всі країни мали би реагувати більш розширеним пакетом санкцій, та щоб, ну, якщо ми не хочемо якогось продовження збройного конфлікту чи його там розширення, то ми маємо діяти виключно в рамках діалогу, мирних переговорів, а санкції – це є одним із інструментів цих мирних переговорів. Тому я абсолютно підтримую збільшення санкційного списку і все-таки маю надію, що вони будуть не лише подовжені, але й дискусії відносно цього підійматимуться і надалі. Ну а что вы можете сделать как народный депутат Украины, чтобы вот эти санкции были ужесточены? Ми можемо відпрацювати наше національне законодавство по санкціям, щоб воно було більш структуроване, організоване, бази осіб, які є в цих списках, щоб вони були такими більш організованими і в нас не виникало там різних питань, як це було, от, наприклад, восени. Там хтось приїхав з концертом, чи мала ця людина, чи ні, ніби як вона там агітувала за анексію Криму, а тепер має доступ на територію України і так далі. От щоб таких в нас прогалин ніяких не було. Це має бути зрозуміла, виважена політика. І сьогодні в комітеті нашому така діяльність, зокрема паном Яременком, пані Ясько, вона проводиться. Тобто вони готують такий от пакет чи проект. Да, вы говорите о законопроекте, который привлекает к ответственности публичных людей, которые поддерживают оккупацию Крима, да? Ну, зокрема, цього воно може стосуватися. Тобто я знаю, що це от пакет такий санкційний, відносно порушників міжнародного права. Ну вот когда мы говорим про защиту прав своих граждан, и вот мы с вами вспомнили политических заключенных, большинство из которых это крымские татары, против которых фальсифицируются уголовные дела и выносятся просто нереальные сроки. Вот сейчас у нас есть какие-то предпосылки к тому, чтобы мы смогли их оттуда вытащить?
Дивіться, питання політв'язнів, воно складне, і ми бачимо, як цей процес відбувається, і на які компроміси доводиться Україні йти, щоб взагалі рухати нас до фінальної мети обміну всіх на всіх. Я занепокоєна тим, що під час обмінів не було представників кримськотатарського народу. Я думаю, що це має бути одним із ключових питань у переговорному процесі по обміну. Тому що ми розуміємо, наскільки важливо це для Меджлісу і для розуміння взагалі міжнародною спільнотою, наскільки ми тримаємося за цих громадян, наскільки ми прагнемо кримських татарів так само витягувати із полону і повертати на територію України. Знову ж таки, в чому сьогодні проблема? Це невиконання Росією взятих зобов'язань 9 грудня в Парижі, тому що домовленість вже була між новим президентом Зеленським і Путіном з приводу доступу Червоного Хреста, абсолютно нейтральної міжнародної організації, до всіх осіб ув'язнених, які утримуються сьогодні в полоні. Тому що це та організація, яка повинна зайти, безпосередньо мати контакт з цими людьми, перевірити, де, хто, в яких умовах утримується, чи піддаються ці люди катуванням, чи ні. І ми цього процесу не маємо. Ну і плюс договоренность була всіх на всіх. Абсолютно, да. І навіть повноцінна верифікація списків, мені здається, що вона все-таки можлива, коли Червоний Хрест, як незалежна третя особа, умовно, в цьому процесі, вона перевірить, де дійсно які люди, які громадяни наші знаходяться. І коли немає такого, мені здавалося б, елементарного вирішення гуманітарного питання, тому що життя людей, воно перш за все, тоді це ще один привід для того, щоб світ не просто продовжував санкції, а розширював ці санкції. Угу. А как тогда влиять на... Я с ваших слов понимаю, да, что сейчас тормозит эти все процессы, российская сторона не выполняет договоренности по коммюнике, да, после нормандського формату. А як її заставити виконувати? Причому не тільки не виконує, а ще й маніпулятивно комунікує про те, що Україна відмовляється. Хоча Україна зі свого боку, ми просунулись по виконанню мінських домовленостей досить далеко. Це стосується не лише тих обмінів, які в нас відбулися за президента Зеленського. Я хочу нагадати, що були повернуті українці з досить гучними іменами, яких протягом останніх декілька років не вдавалося поставити як кандидатів на ці переговори, на повернення. Ви про обмін в сентябрі, так? Да, зокрема про нього. Потім це розведення в 3 точках. Це було тестове, таке пробне, але воно пройшло успішно. Це відбудовування інфраструктури на КПВВ в станиці Давайте честно, говорите, если говорить про разведение войск, все равно огонь продолжается на востоке Украины, и там, где развели войска, тоже продолжается. У нас є мінські домовленості. Ми, як команда нова, прийшли і заявляли про те, що ми не будемо обіцяти десь, а потім приїжджати додому і не виконувати. Ні, ми рухаємося по ним. Це одна із спроб, власне, з наших позицій показати і нашим партнерам, які відстоюють нас в переговорах, що Україна дійсно дотримується взятих на себе зобов'язань. Ми продовжили в парламенті дію закону про так званий особливий статус. Ми навіть говорили про формулу Штайнмаєра і її адаптацію в законодавство. То Україна зі свого боку продемонструвала готовність рухатися мінськими домовленостями. Навіть по тим пунктам, які були дійсно складними. Навіть по тим компромісам, які відбувалися під час обмінів. А Російська Федерація зі свого боку не може дати якихось елементарних речей, які би гарантували утримування безпечне наших людей. Чи відбувається катування, чи ні. Це базова річ. Якщо ми говоримо, що безпека перш за все, абсолютно так, безпека перш за все, але життя людини – це понад усе. І Червоний Хрест – це абсолютно незалежна, взагалі нейтральна організація, яка би просто прийшла і об'єктивно сказала, де і які люди утримуються, і в яких умовах. Тому що за те, що відбувається з українцями, які повертаються з полону, і що вони розказують, це має бути відповідальність перед міжнародними інституціями тих, хто здійснює ці катування відносно українців. И более того, из оккупированного Крыма адвокаты сообщают, что находящего последствия фигуранта 3-го бахчисарайского дела Хизбут Тахрир Сейтумера 25 июня доставили из следственного изолятора в психиатрическую больницу Симферополя, и на 2-е сутки ему предложили принять участие в голосовании
голосовании по изменениям в Конституцию Российской Федерации. Да? И это не единственный случай. Таких случаев сейчас на территории Крыма очень много, когда просто вынуждают даже политических заключенных идти и голосовать на вот этом незаконном референдуме. И тем временем территорию Крыма посещают депутаты из Франции, европарламентарии. Европарламент дистанцировался от французских евродепутатов, которые находятся с визитом в оккупированном Крыму. Давайте сейчас послушаем заявление председателя комитета Европарламента по иностранным делам Давида Макалістера и продолжим эту тему. Якщо це підтвердиться, то йдеться про приватний візит, який жодним чином не зобов'язує парламент. Це не офіційна делегація Європейського парламенту. Будь-який член Європейського парламенту, який вирішив спостерігати за цим виборчим процесом Російській Федерації або на незаконно анексованому Кримському півострові, де Європейський Союз не визнає проведення цих консультацій, зробив це з власної ініціативи і ні за яких обставин не повинен якою-небудь заявою чи дією асоціювати свою участь з Європейським парламентом. Ну вот Европейский парламент хоть и отказывается, но французские депутаты сегодня уже посетили временно оккупированный Крым, и они там будут находиться 3 дня. Вообще, что они себе позволяют и как мы можем этому противодействовать? Потому что это же не впервые, только с Францией 7-й раз они уже туда едут. А за последние 6 лет Крым посетила, если не ошибаюсь, 256 европарламентариев из разных стран. Британия, Чехия, Италия, Германия, Франція. Ну, насправді ми ж бачимо по міжнародній спільноті, що у різних країн абсолютно різне ставлення до політики Російської Федерації. І ми тут продовжуємо співпрацювати з дружніми до нас, які абсолютно розуміють, за ким справедливість і хто до кого прийшов додому і незаконно окупував частину території. Так? Тому позитивним є меседж, що Європарламент відмовився від цих депутатів, відхрестився від них, що це не є офіційна якась делегація, тому що насправді ми розуміємо, що Європарламент, як і інші міжнародні інституції, вони мають можливість офіційних спостерігачів за виборами чи проведенням референдумів і так далі. Тобто для України, що є позитивно, те, що це не офіційна делегація Європарламенту. Те, що Європарламент дав свою публічну позицію про невизнання взагалі можливості, про відсутність можливості визнання результатів цього голосування конституційного, яке проходить на території українського Криму. І що ще, що ті депутати Франції, які їхали, про це, мені здається, більш логічно і правильно комунікувати безпосередньо з представниками французької влади, з послом. Я бачила сьогодні вже, що Міністерство закордонних справ провело таку комунікацію з паном Етьєном. Тобто це все-таки, оскільки Європарламент сказав, що ні, це не наша ініціатива, то правильніше йти до французів і говорити з ними, безумовно. Але той депутат, один із них, який поїхав до Криму, він їздив і в 16-му році. Тобто це такий от послідовник, знаєте, російської політики у французькому парламенті. Ми маємо це усвідомлювати, маємо комунікувати з колегами-французами, які підтримують Україну в наших намаганнях повернути назад наші ж території і засуджувати таку загарбницьку політику Російської Федерації і знову ж таки використовувати можливості санкцій відносно до таких людей. Ну а как? Вот эти вот люди, они же, понятно, не едут на территорию временно оккупированного Крыма через админ-границу, они не едут через Каланчак-Чаплынку и Чонгар, они едут через Москву туда. Соответственно, они нарушают закон Украины, они нарушают территорию нашу. Это 332 статья Уголовного кодекса Украины, которая предусматривает от 3 до 5 лет лишения свободы. Однако у нас уже очень много таких случаев, но по факту физически никто к ответственности до сих пор не привлечен. Ну, я прихильниця міжнародного права в тому сенсі, що нам необхідно збирати докази і фіксувати всі ці порушення, і разом з тим продовжувати займатися нашою дипломатичною роботою і підтримкою наших міжнародних колег і партнерів. А збираючи цю доказову базу, ми ж знаємо, скільки справ... Но вони ж підривають суверенітет своїм візитом туди. Абсолютно. Але ми знаємо, скільки справ таких розслідується в міжнародних судах відносно
незаконних дій Російської Федерації щодо України. І всі ці факти, вони стають доказовою базою, зокрема і в міжнародних судах. Тому мені здається, що все-таки справедливість відносно України, вона відновиться, і люди, які сьогодні порушують закон, міжнародне право, зневажають взагалі якимись базовими речами, вони повинні понести відповідальність, незалежно від того, представниками якої країни, якої влади вони є. Тому що правила і закони одні для всіх. І мені здається, що Україна зробила достатньо зусиль для того, щоб всьому світу продемонструвати реальну, об'єктивну картинку, що сьогодні відбувається в Україні. Ну, мы понимаем, да, что это не официальный визит на территории временно оккупированного Крыма, и Европарламент, в принципе, дистанцировался от этих французских депутатов. Они сами поехали, сами там что-то смотрят, да, нарушают Ну, і украинские я вам границы. скажу, я но... не буду здивована, якщо французький парламент так само дистанціюється від таких окремих своїх колег, які так само займаються певною самодіяльністю і їдуть в своїх особистих візитах в Крим. Вот тут я и хотела как раз-таки спросить про официальную французскую реакцию, потому что Эммануэль Макрон недавно заявил, что он планирует свой визит в Москву. И вы тоже вот выше отметили, что вчера представители Министерства иностранных дел Украины встречались с послом Франции в Украине, где они обсудили вопрос визита Эммануэля Макрона в Украину. Как вы думаете, расставит ли Эммануэль Макрон приоритеты, куда он поедет в первую очередь? Ну, оскільки в нас досить такі дипломатично правильні відносини з Францією, я маю надію, що ми все-таки дочекаємося цього візиту, який планувався і раніше, але через коронавірус ми маємо певні обставини і відкладаємо заплановані речі. Ми все-таки чекаємо пана Макрона в Україні. Я, як депутатка, яка займається політикою гендерної рівності, докладаю багато зусиль для того, щоб працювати, зокрема, із французькою стороною по цим питанням. Тому я думаю, що ми на достойному рівні проведемо такий візит і покриємо всі ті питання, в яких сьогодні зацікавлена французи. Не лише, що стосується ситуації з окупацією українських територій, але і політики в інших питаннях. Тому, знову ж таки, черговість, куди він перший поїде, мені здається, що... Ну, це важливо, по-вашому? Мені здається, що важливіше, який буде зміст і наслідки цих візитів, да? Якою буде його публічна комунікація після цих візитів. Якщо він поїде в Росію і приїде і скаже, що все-таки Росії треба докласти зусиль для того, щоб виконувати взяті на себе зобов'язання перед Україною, це буде сильніше, навіть якщо він туди, наприклад, поїде не першим, там, а другим чи навпаки. Ну, тут, понимаете, дело в том, что публично можно сказать все, что угодно. Но за закрытыми дверьми что будет, откуда нам знать? Ну, не может ли быть такое, я к чему веду, не может ли быть такое, что если Эммануэль Макрон поедет в первую очередь в Москву, там проведет какие-то переговоры, он же как-то пытается выстраивать какие-то вот такие мосты и быть таким посредником урегулирования ситуации, и не попытается ли он навязать нам какие-то идеи, которые ему, возможно, там артикулювали? Я думаю, що це виключено, тому що не лише ж така особиста комунікація може відбуватися між сторонами. Да? Ми зараз постійно, не дивлячись на карантин і так далі, проводимо комунікацію з нашими партнерами з приводу взагалі ситуації на Донбасі і в Криму. Та? Тому, якщо, звичайно, пан Макрон приїде в Україну першим, це буде позитивним сигналом, абсолютно, тому що ми всі знаємо, як німці говорили про те, що українська делегація була першою офіційною делегацією, яку вони приймали після карантину. Звичайно, що з точки зору дипломатії це красиво, це правильно, це вже засвідчує про якусь підтримку, повагу до нашої країни. Хотілося б так само, щоб Макрон до нас першим приїхав. Але я не думаю, що Росія може от в один момент змінити взагалі хід наших відносин з Францією. Вони є досить теплими і стратегічними.
Я просто почему этот вопрос задаю. Вы же знаете позицию Эммануэля Макрона, да, и вы общаетесь с французскими парламентариями, вы являетесь членом делегации Украинской в парламентской ассамблее Совета Европы. И, в принципе, Эммануэль Макрон и говорил об этом на Мюнхенской конференции по безопасности, что он считает, что с Путиным нужно договариваться, что Российская Федерация должна участвовать в защите мира европейского континента. То есть он выстраивает с Владимиром Путиным такие дружеские отношения. Как нам быть в этой ситуации? Ну, ми розуміємо, що діалог він повинен бути, і ми неодноразово говорили про те, що цей діалог ми будемо вести з Російською Федерацією, а не з посередниками, як Росія намагається це робити, да, щоб ми там почали комунікувати з представниками так званих ДНР і ЛНР. Цього абсолютно не буде. Ми такий сценарій виключаємо і не можемо вести перемовини з жодними угруповуваннями, які не визнані міжнародною спільнотою. Тому зрозуміло, що діалог буде, він буде з Російською Федерацією. Ми продовжуємо наполягати на нормандському форматі, а це значить не з посередниками, а з свідками цих переговорів, розмови. Тобто ми лишаємося близькими до того, що німці і французи – наші незмінні партнери, і ця комунікація повинна продовжуватися. Ми зі свого боку так само демонструємо свою такий статус надійного партнера для німців і для французів, демонструючи те, що рухаємося мінськими домовленостями. І ми по фактам можемо пояснити, де ми виконуємо їх, а де Росія уникає цих виконань домовленостей. Тут вот, безусловно, да, наши партнеры, западные наши партнеры постоянно выражают нам свою поддержку. Вот если мы говорим конкретно про Францию, конкретно говорим про Германию, да, Эммануэль Макрон, Ангела Меркель постоянно декларируют свою поддержку Украине, постоянно говорят о непризнании аннексии полуострова, постоянно говорят о необходимости продления санкций в отношении Российской Федерации. Однако тем временем они продолжают вот пытаться выстроить какие-то дружеские отношения с Владимиром Путиным, пытаются каким-то образом договориться. Да? Германия там продолжает наращивать торгово-экономические отношения и из-за Северного потока вплоть даже готова вступать в конфронтацию экономическую конфронтацию с Соединенными Штатами Америки, о чем мы поговорим с вами чуть позже. Я вот что хочу спросить, как нам разговаривать с нашими западными партнерами на каких-либо площадках, пусть это будет ПАСЕ, пусть это будет ООН, ОБСЕ и так далее, чтобы убедить их в том, что договориться с фюрером невозможно. Я думаю, що вони все-таки сильні, незалежні держави і економіки, на яких складно тиснути, а з якими варто говорити відкрито і, знову ж таки, доводити своїми діями свої спроможності. Щодо тиску, мені здається, що це все-таки їхня манера вибудовувати політику, і тут важливо, щоб відносно України і наших українських питань не було ніякого відступу назад від них. І мені здається, що як би не відбувалася ця комунікація між ними, все-таки є визначена така от домовленість з замовчуванням, що українське питання, воно лишається можливим розв'язати лише виходячи з українських національних інтересів. Тобто, що би вони не робили в своїх діях, але лишаються на тих позиціях, що Росія – це безпосередньо країна, яка окупувала частину українських територій, анексувала Крим. Так, я думаю, що бізнес і політику розділяти складно. І те, що стосується Північного потоку-2, так само я тут досить так обережно ставлюся до цього, тому що мені здається, що все-таки вживати сьогодні навіть якихось бізнесових кроків, які би, можливо, негативно відігравали для країни певної, але позитивно сприяли на питання України-Росії, це правильно. Разом з тим, у кожної держави є якась внутрішня особиста політика, як вони переконані правильно працювати. Тому зі свого боку ми працюємо над тим, щоб це питання України, Росії, вони не втрачали зі свого порядку денного, на якій би площадці ми не були. В Парламентській асамблеї Ради Європи в січні ми дуже активно спілкувалися із французькими депутатами про підтримку і мали переговори в різних форматах з ними. І
публічно, особистих комунікаціях вони засвідчують нам свою підтримку. Но, тем не менее, они поддерживают нас, и они об этом говорят, но, тем не менее, возобновляются полномочия Российской Федерации в Парламентской ассамблее Совета Европы, хотя ее лишали этих полномочий как раз из-за аннексии Крыма. То есть это такое вот, ну, как бы, ну, как санкцию сняли. По факту в санкції такій сняли. ситуації, що ми можемо робити і що ми зробили? Ми групуємося з тими країнами, які продовжують не лише декларувати, але своїми діями так само це демонструвати. Ми вдячні країнам Балтік Плюс, куди доєдналися і представники Швеції, Великобританії, які відстоювали тоді те, що Росія не має права повертатися в ПАРЄ, оскільки не виконала резолюцій, які були винесені після того, як вона там тимчасово припинила свою участь у засіданнях парламентської асамблеї. Тому ми продовжуємо працювати з такими країнами. І ця коаліція, вона досить сильна, достатньо зрозуміла для нас. І продовжуємо комунікацію з колегами, які не завжди прямолінійні, можливо, у відносинах з нами. Але разом з тим, якщо оцінювати так на загал ситуацію, то я сприймаю як позитивну для України. Тому що ми бачимо, що ця підтримка з боку наших міжнародних партнерів, вона продовжується. І важливо так само, як ці країни реагують от на такі випадки, як з цим французьким депутатом, який поїхав в Крим, ніби як спостерігати за процесом взагалі несанкціонованого, незрозумілого конституційного голосування, яке проводиться Російською Федерацією на території України. Посол США в ОБСЕ Джеймс Гилмор заявил о том, что Россия продолжает незаконную оккупацию, милитаризацию Крыма, а также репрессии в отношении крымско-татарского народа. Поэтому он отметил, что санкции против России за аннексию Крыма останутся до деоккупации полуострова. Об этом Гилмор сказал на ежегодной конференции по безопасности. Давайте его послушаем. Ясно, що призов Росією жителів Криму до своїх збройних сил не відповідає нормам міжнародного гуманітарного права, що застосовується до окупації. Росія продовжує обмежувати свободу віросповідання і переслідувати осіб, які належать до етнічних і релігійних меншин, включаючи кримських татар і свідків Єгови. Сполучені Штати закликають Росію звільнити всіх українців, яких вона несправедливо ув'язнила за їхнє мирне інакомислення, і покласти край зловживанням Росії основними свободами в Криму. Кримське вторгнення і окупація залишаються кісткою в горлі мирних заходів ОБСЄ з безпеки в регіоні. Мы уже очень долго говорим про визит какой-то группы ОБСЕ на территорию временно оккупированного Крыма. Да? Когда это возможно? Когда мониторинговая миссия ОБСЕ может попасть в Крым? Ну, а коли моніторингова місія ОБСЄ матиме безперешкодний доступ на окуповані території в окремих районах Луганської і Донецької областей? Розумієте, це питання, воно знову ж таки немає, хоча би хотілося на нього мати чіткі відповіді, але немає цих відповідей, тому що багато залежить від Російської Федерації так само. І знову ж таки, ну сьогодні під час взятих 9 грудня зобов'язань від Росії вимагалося не так багато речей. Не треба було докладати якихось надзусиль, це були елементарні гуманітарні речі, що стосуються і ОБСЄ, і Червоного Хреста. Те, що посол США в ОБСЄ робить таку заяву, це абсолютно позитивний меседж. І я думаю, що ми так само поділяємо всі ті перестороги, які висловлюють Сполучені Штати Америки. І що важливо тут ще спостерігати нам, що США лишаються таким послідовним партнером України у цій ситуації, продовжують допомагати з питаннями оборонної сфери, що ми продовжуємо говорити про євроатлантичну інтеграцію і отримуємо там позитивні якісь меседжі. Тому все, от, що стосується питання Криму і незаконних дій Росії, це насправді виклик усієї міжнародної спільноти, усього співтовариства. Вот про вызов, да, вот что
может делать международное сообщество? Какие инструменты у него еще есть влияние на Российскую Федерацию? Потому что вот вы отмечали резолюции, решения международных судов, решения морского трибунала, да, там куча разных договоренностей мировых, куча разных призывов к Российской Федерации освободить территорию Украины, перестать репрессировать народ на оккупированных территориях. Однако Российская Федерация на это все плюет, относится с нигилизмом к международному праву. Более того, сейчас со своими поправками в Конституцию РФ свой закон ставит в приоритет над международным. То есть институциональный, юридический строй, он полностью нарушен Российской Федерацией. И вряд ли уже что-то будет прежним. Потому что уже есть страна, которая не выполняет, которая на все забила на международное право на своем конституциональном уровне. Как влиять тогда на Росію? Які інструменти використовувати? Ну насправді, от ці зміни до Конституції, які намагається внести Росія, це ще одна така показова історія для міжнародного співтовариства, як Росія ставиться взагалі до міжнародних правил гри. Чому міжнародне право важливе? Тому що це структура, стратегія взаємодії, взаєможиття між державами. Ну, мають, ми ж не первісне суспільство, мають визначати певні правила нашу комунікацію і взаємодію. І коли Росія робить те, що вона сьогодні робить, то мені здається, що світ вже точно не має сумніватися в тому, а чи продовжувати санкції, чи ні, а чи робити якісь заяви публічні, дипломатичні, чи ні, чи допомагати підтримувати Україну. Зокрема, підтримка мається на увазі в гуманітарній сфері, в оборонній сфері, яка сьогодні надається нам. Тут дуже для мене, як громадянки України, в першу чергу, все абсолютно зрозуміло у тому, що відбувається в Росії і до чого Росія прагне. І коли взагалі піднімається мова про те, щоб обнулити президентські терміни пана Путіна, мені здається, що тут вже має рішення приймати російське суспільство. Росіяни мають приймати це рішення і дивитися, як довго вони готові ще бути очолювані цією людиною. Думаете ли вы, что там могут быть какие-то протестные реакции? Я думаю, що свобода слова, свобода думки, свобода вираження в Росії, вона досить обмежена, зважаючи на те, що відбувається з людьми, які виходять з опозиційною думкою, незалежно від того, чи це політична історія, чи ні. Але я не виключаю того, що люди можуть просто боятися за своє життя, за життя своїх родин. От місцеві вибори продемонстрували, що відбувалося в Москві, як пакували людей в автозак, як взагалі жінок били в живіт і так далі. Ну, для мене це взагалі неприпустимі речі. І мені дуже шкода тих людей, які прагнуть вирватися з цього, жити в такій сучасній вже країні, де поважається думка кожного громадянина, права людини, але мають потерпати від того, що сьогодні відбувається там. Угу. Своими там в Конституцию РФ, если я не ошибаюсь, чуть больше 200 поправок. И среди них есть еще одна такая поправка, которая делает неконституционным любые какие-то переговоры политиков, дипломатов о передаче земель. Если мы говорим про деоккупацию полуострова, если мы говорим про Крым, да, как нужно разговаривать о Крыме? Я думаю, що жодні зміни до російського законодавства не здатні впливати на ситуацію відносно Криму. Тому що те, що сталося з анексією Криму, воно ж зафіксовано вже давно, і світове співтовариство сказало свою думку, і є міжнародне право, яке так само визначає цю ситуацію конкретно як окупацію, відповідні міжнародні договори починають діяти. Тому, що би Росія там не намагалася прописати в своєму законодавстві, воно винятково буде їхнє національне, якщо парламент наважиться за це голосувати і вводити такі правила в країні, це їхнє право. Але з точки зору повернення Криму, це не повинно ніяк абсолютно впливати. Росія – це не міжнародна інституція, Росія – це не світовий лідер, який здатен там задавати порядок денний. І так, вони цього прагнуть і себе так позиціонують. Але, на щастя, є міжнародні правила, норми, по яким весь світ, світове співтовариство домовилося працювати, домовилося координуватися між собою. А достаточно ли сегодня, по-вашему, мы делаем в направлении деоккупации полуострова? Украинская власть.
Я думаю, що ми маємо більше уваги приділяти безумовно безпосередньо людям, які лишаються на окупованих територіях, говорити з ними на рівні національної політики. Тобто сьогодні ваш канал транслює там та аудиторія. Я надіюся, що не лише кримські татари, а більше людей переглядає канал. Але це дуже правильна така площадка, щоб говорити і показувати, що дійсно відбувається в Україні, і намагатися достукатися до людей і все-таки давати цю якусь таку підтримку, щоб люди не втрачали віру насправді. В той же час паралельно виконуючи свої безумовні там зобов'язання в переговорних процесах. Командующий Объединенных сил Сергей Наев сообщил, что вооруженные силы работают над повышением боевых возможностей на крымском направлении. Давайте послушаем цитату. Ми чітко розуміємо всі сценарії розвитку ситуації на цьому напрямку і адекватно оцінюємо можливості Збройних сил Росії щодо нарощування військової сили за короткий час. Тому вже виконали певну частину робіт по підвищенню бойових можливостей наших військ на цьому напрямку і продовжуємо цю роботу кожен день. Ситуація контрольована. Ну и тем временем Российская Федерация продолжает милитаризацию полуострова, Черноморского региона, Азовского моря. И не только физическая милитаризация идет, а также идет милитаризация сознания. Как мы можем с этим бороться? Це складне питання. Позитивно, звичайно, чути від представників влади, державних органів про те, що ситуація контрольована, про те, що ми там здатні так само демонструвати свою військову силу. Але разом з тим ми повинні усвідомлювати, що сьогодні на тимчасово окупованих територіях, в анексованому Криму відбувається, мені здається, така політика навертання до російського. І ми, як держава, маємо втримати цих українців. Це ж покоління вже дітям по 6 років. Це діти, які виростають на певних медіакомунікаціях, яким в голову вкладається інформація, що там Крим – це Росія і так далі, що абсолютно неправильно. І для нас, як для держави, це великий виклик. Ми маємо розуміти, що тут важливо сьогодні не втратити це покоління, яке намагається вирощувати російська пропаганда. І знову ж таки, тут мова про комунікацію. Запустили цей канал «Дом». Я, чесно вам скажу, не знаю, наскільки ефективно він працює, але це має бути один із проєктів. І низка ще таких по комунікації з громадянами на окупованих територіях, вона має відбуватися. Те, що відбувається, ця видача паспортів українцям, громадян Російської Федерації, це теж все незаконні речі, і треба доносити це до українців. Я розумію, що українців можуть ставити в такі умови, що інакше ніяк, але разом з тим, оцей патріотичний дух потрібно підтримувати. І це задача влади, задача не лише влади, а всіх, хто прагне такої територіальної цілісності, суверенітету України. А как нам с этим быть? У нас война, да? Агрессия со стороны Российской Федерации. И тем временем мы видим еще другую форму, гибридную форму этой войны. Это информационная война. А у нас в стране есть такой фактор, как «Пятая колонна». Есть такие телеканалы, которые преследуют, руководители которых преследуют явно пророссийские интересы, лоббируют пророссийские интересы внутри нашей страны. И при этом у нас нет какой-то четко выработанной такой информационной стратегии сегодня. К сожалению, на материковой части Украины единственный телеканал, который здесь работает и 24/7 говорит про оккупированный Крым, про репрессии на территории временно оккупированного Крыма, это телеканал АТР. Но разве этого достаточно? Абсолютно. Дивіться, те, що в нас сьогодні з медіа відбувається, це, звичайно, проблема. Ми розуміємо, що у каналів є свої власники, які задають певну політику. Я вам чесно скажу, зробила вибір вже декілька років тому. Я просто не дивлюся телебачення. Я в силу своєї виду діяльності читаю новини, бо маю бути поінформована, що відбувається. Але інтерпретації, політичні ток-шоу я не дивлюся абсолютно, тому що це
просто нав'язування українцям певної точки зору, яка вигідна тій чи іншій великій людині в цій країні. Великій, коли я кажу, я маю на увазі представників олігархату. Тому що це може бути? Це повинна бути врегульована політика відносно медіа, але знову ж таки, щоб нас не почали звинувачувати в обмеженні свободи слова, тому що для всіх нас свобода слова – це велика цінність, і ми Но це у нас розуміємо. война, мы находимся в условиях войны. Я це розумію, але разом з тим це мають професіонали сідати і продумувати регулювання медійної політики. Знову ж таки, наскільки олігархи можуть володіти каналами і взагалі політика відносно українського олігархату. Я маю на увазі чесні, прозорі, зрозумілі правила діяльності для всіх, чи то бізнес, чи ні. Тому я особисто ці виклики усвідомлюю і вважаю їх досить критичними, тому що дивлячись, ходячи на різні політичні ток-шоу, я бачу, яка задається взагалі політика, і насправді інколи мені дуже шкода, що українці взагалі мають можливість це бачити. Ну вот, а на законодательном уровне мы можем это как-то отрегулировать? У нас же есть статья «Пособничество врагу». Вот мы говорили с вами про парламентскую ассамблею Совета Европы. Там было голосование, и с нашей делегацией народный депутат голосовал за возвращение Российской Федерации в ПАСЕ. Це так і є. Как можно это можно как-то отрегулировать? Как? Может, какую-то инициативу нужно проявить народным депутатам? Как-то на законодательном уровне решить этот вопрос? Знову ж таки, дивіться, в нас якби свобода висловлювань, вираження думки і так далі. З іншого боку, ми розуміємо, що це питання безпеки України. Тому я думаю, що Служба безпеки України, вона має дієвіше реагувати на певні дії окремих народних депутатів. Не те, що стосується голосування, напевно, тому що голосування депутати не несуть відповідальність юридично за свої голосування і політичні висловлювання. Але дії, коли відбуваються якісь такі випади в бік Російської Федерації, в бік країни, яка анексувала частину наших територій, я думаю, що тут має бути різка реакція Служби безпеки України. Якщо її не відбувається, то треба нам, як народним депутатам, так само пояснити, чому і чого не вистачає. Якщо чогось не вистачає з точки зору законодавчих інструментів, давайте сідати, говорити, і ми, як парламент, будемо це впроваджувати. А это было сделано вот после голосования в ПАСЕ с Левочкиной? Знову ж таки, я думаю, я не досліджувала питання юридичних можливостей, але я думаю, що тут складно відповідно реагувати, оскільки це персональне голосування і немає реакції. Але, наприклад, коли депутати от як французький депутат, побачимо, яка буде реакція з французьких парламентарів. В нас теж різні депутати в різні країни їздять. Давайте с вами обсудим еще «Северный поток-2». Возможные новые санкции Соединенных Штатов Америки в отношении «Северного потока-2» нацелены на остановку реализации проекта, который реализуется в соответствии с законодательством Европейского Союза и поэтому неприемлемы. Об этом заявил в среду секретарь Министерства иностранных дел ФРГ Нильс Саннен на заседании Комитета Бундестага по экономике и энергетике, посвященном теме строительства газопровода «Северный поток-2» и сохранения энергетического суверенитета Європейського Союзу. Давайте послушаем. Позиція уряду Німеччини з цього питання однозначна. Екстериторіальні санкції є кричущим втручанням в суверенітет Європейського Союзу. Очевидно, що американська сторона намагається в односторонньому порядку зупинити проект. Мова йде тут, як часто видається, не про німецько-американське питання. Мова йде про європейський суверенітет. Подальший ефект від санкцій зачіпає нашу зовнішньополітичну дієздатність. Неузгоджені санкції завдають шкоди спільній політиці щодо Росії. Час голосування по законопроекту в Конгресі США та інші деталі невідомі, але ми змушені виходити з того, що цей законопроект незабаром буде прийнятий. К чему вот это все приведет? Закончится ли вообще строительство Северного потока-2 и запустят ли они его? Я так скажу, що докладається багато зусиль для того, щоб це відбулося, але ми так само бачимо реакцію Сполучених Штатів, наприклад, на це. І тут вже така, знаєте, макрополітика, зокрема, між цими країнами буде відбуватися. Німеччина, Сполучені Штати, Росія, тому що ми розуміємо інтерес кожного з цих суб'єктів і
неправильно сказати, суб'єктів. Ми розуміємо якби інтереси кожної з цих країн відносно Північного потоку-2. І мені здається, що все-таки правильно було би тут враховувати те, що відбувається сьогодні в Україні, і політику Російської Федерації. Я не прихильниця того, щоб відділяти бізнес від політики. Мгм. Но Германия готова на это пойти? Ну вот сейчас Соединенные Штаты Америки вводят санкции в отношении компаний, причастных к строительству Северного потока-2, да, и там многие компании сейчас отказались просто участвовать, потому что не хотят попадать под эти санкции. И сейчас Германия также грозится Соединенным Штатам Америки вводить свои санкции в отношении США за то, что они вводят свои. И при этом сейчас же Германия головой в Европейском парламенте. Я думаю, що тут треба сідати країнам за стіл переговорів і говорити, аргументуючи свої позиції. Да? Тому що просто кидатися санкціями комусь у відповідь на щось – це неправильно. Все-таки сісти і визначитися, да, з Північним потоком-2. Тому що історія вже триває довгий період, і хтось намагається говорити, що це винятково бізнес, який не стосується політичних питань, але ми розуміємо, що все, що відбувається з волі політичних лідерів, це, зокрема, впливає і на політику, и на геополитику, що важливо. Украина сможет стать инициатором вот таких переговоров? Україна докладає максимум зусиль для того, щоб Північний потік не був добудований. Дуже дякую вам. Спасибі. Марина Бардіна, народна депутатка України, фракция «Слуга народу», была гостем нашей студии. Благодарю. Ну а я вынуждена завершать этот блок эфира телеканала АТР. Буквально через несколько секунд продолжает информационная программа «Заман». Подписывайтесь на наш YouTube-канал, на нашу страницу Facebook, Instagram. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Пушкинч.